22 грудня Золочева була відправлена волонтерська допомога, яка була доставлена до штурмової роти правого сектора, які зараз стоять у селі Піски. Хотілося б подякувати районній адміністрації за допомогу, за надання коштів та палива, також волонтерському руху, парафіянам церков, також священникам і всім, хто долучився до цього збору, до цієї допомоги, яку ми доставили. І нам були за це дуже вдячні. Також хотілося б ще нагадати і подякувати, що БУС надав житель села Ілиховичі Микола Легоцький, також Богдану Барану, який їхав, і Володимиру Легоцькому,